Кожного осіннього ранку, прокинувшись, так і хочеться випити гарячого чаю або кави. А найкращою приправою до них так і проситься затишок хорошого закладу. Буває, що затишних місць не вистачає, однак у Мукачеві з цим проблем нема. Тут ви можете знайти заклад відповідно до ваших вподобань. Від маленьких кав'ярень на декілька місць до величезних будівель. І найцікавіше, що практично жоден з них ніколи не пустує. І це не лише через велику любов наших краян до гарячих напоїв. Кав'ярня – ідеальне місце для ділових переговорів, дружніх зустрічей та романтичних побачень. Вистачає в таких місцях і туристів, які за чашкою ароматної кави так полюбляють насолоджуватися архітектурою міста. Перше, Мукачеві місто сподобалося, чистеньке, гарненьке, привітне. Завітали в кав'ярню, скуштували тістечка, каву, лате, хто що там захотів. Дуже все сподобалося і надіюся, що ми ще сюди повернемося. Мукачево мені подобається, це старовинне, гарне місто. Так само, як у Львові, тут бруківочка в нас. Це, навіює якесь європейську, якусь своєрідну домашню атмосферу, яка дуже приємно, і коли кожен раз, коли ти приїжджаєш в Мукачево, ти почуваєш себе як вдома. Туристи кажуть, полюбляють мукачевські заклади харчування не тільки через затишний інтер'єр та смачну кухню. Неабияку роль відіграє і гостинність персоналу. Були в одній кав'ярні, кофе дуже вкусне і пирожне дуже вкусне. А як вам обслуговування? Чи все подобається? Так, дуже хорошо обслуговували. Тож, якщо примхлива осіння погода не сприяє довгим прогулянкам, завжди можна піти на чашку гарячої кави або ароматного чаю у затишну кав'ярню, яких у нашому місті вистачає.